Для братів-будиків це не просто прогулянка на морозі, а важливий елемент загартування. Змалечку діти страждають на напади задухи, тому спорт у родині переселенців дорівнює лікуванню. Почему мы занимаемся именно спортивными бальными танцами? Потому что это очень хорошо для развития осанки детей, то есть структуры ствола. Само даже дыхание, вот когда дети занимаются, тренер учит правильно дышать. Стан молодших синів Ірини, Степана та Ярослава значно погіршився на початку війни, бо мешкала тоді родина на лінії розмежування в селі Березовому. Там під обстрілами провели майже рік. Я помню, когда началась война, моему дяде попал снаряд в крышу, и я это помню еще. Не могу до сих пор забыть. Мы с мужем приняли решение, когда уже сгорел соседский дом, все-таки увозить детей, потому что мы поняли, что хорошего там ничего не будет. Бросили родные места, потеряли все, переехали в Мариуполь и начали с нуля. То есть на п'ятому десятці ми почали з 4 дітьми, все з нуля. Психологічна травма війни, особливо в дітей, проявляється через недуги. Будь-яку хроніку травма підсилює у рази. З братами саме такий випадок. Всі врачи склонялись до того, що це все-таки на психологічному рівні дітей, тобто це на почві страху. Потому что до того вони, звісно, боліли, як обычно всі дітки, але таких частих задишок у нас не було. У скрутний час родину переселенців підтримав фонд Ріната Ахметова, який попередив гуманітарну катастрофу на Донбасі, врятувавши 3,5 мільйони постраждалих через конфлікт. Протягом 16 років своєї роботи благодійна організація допомогла вижити 8 мільйонам людей. Нам дуже добре допомагає і підтримує фонд Ріната Ахметова. Сам Рінат Леонідович, починаючи з 15-го року, он никогда не забывал о нашей семье. То есть это всевозможная помощь, которая существует. Это лекарства, продукты, поездки. Така підтримка щоразу надихає хлопців на нові перемоги, про що і свідчить ця полиця із кубками та нагородами. Юлія Міншакірова, Анжела Волонець, Ігор Лупаненко для інформаційної програми «Дзеркало».